Біля управління соціального захисту населення зранку зібралося чимало людей, адже сьогодні тут зареєстрованим переселенцям видавали так звані сертифікати з грошовою допомогою. Знайомий підказав, що є така організація, видає ваучери. Ну, справку переселенця, паспорт, код, оригінали і все. И выдают ваучер. Пришел просто узнать, есть ли какая помощь переселенцам, и вот таким образом узнал, что выдают ваучеры. Документы у меня всегда при себе, так что я сразу получил. Отримати сертифікат з грошима можна, попередньо зареєструвавшись. Для цього в управлінні соцзахисту створені певні списки. Єдина вимога – люди мають бути офіційно оформлені, як вимушені переселенці із зони АТО. Сейчас идут списочные, да, и дополнительный список – это инвалиды первых-вторых групп, матери-одиночки, многодетные мамы. СМС-ки получают те люди, которые заранее мы брали списки у волонтеров. Втім, переваги у выдаче сертификатов у першу чергу надают тем, кому такая допомога найбільш потрібна. В первую очередь, это многодетные семьи, которые пострадали, вот, люди, пострадавшие, которые пострадали дома в случае, как бы, и то, если это инвалиды, пенсионеры, которые не получают пенсию, матеря, которые имеют более двух детей, беременные и которые с детками до года. Это самое основное преимущество. И в дальнейшем мы рассматриваем каждую кандидатуру отдельно. Світлана приїхала з Макіївки. Прогодувати свою велику родину жінці важко. Тому гроші, які надає чеська громадська організація «Чоловік в біді» та Всесвітня продовольча програма ООН, для неї дуже доречні. Ну, конечно, существенно. У меня пятеро детей. Вот. Ну, и для нас это как бы, ну, как бы хорошо. О, это. Вот спасибо всем, кто вот этим занимается и кто, ну, как эту помощь дает. Сертифікат розрахований на одну родину, незалежно від кількості людей. І впродовж сьогоднішнього дня їх видали більше 300. Також переселенців чекають в управлінні соцзахисту у вівторок та середу. А вже у четвер та п'ятницю допомогу з Чехії зможуть отримати переселенці, які знайшли притулок у Димитрові. До речі, таку роботу проводять не лише у Красноармійському районі. В данную минуту мы выдаем в Доброполье, в Добропольском районе, в Красном Лимане, также выдаем в Краматорске, ну и в вашем городе также. Варто зазначити, що придбати за цим сертифікатом можна будь-які продукти, окрім тютюнових та алкогольних виробів. Ваучер ви можете отоварити в супермаркеті «Брусничка». Він представляє собою такий, похож на пластикову карточку, значить, пополняється на суму 700 гривень, єдиноразово. Отоварити його можна частично, можна одразу на всю суму. Супермаркет «Брусничка» обраний за результатами тендеру, проведеного організаторами. Найближчі такі магазини розташовані у Селидовому, Білозерську та Кураховому.